Сплачуйте за світло, бо відключать. Ще наприкінці минулого року Кабмін скасував мораторій на припинення надання житлово-комунальних послуг боржникам. І наш наступний матеріал з Буковини, де лише впродовж лютого понад 500 буковинців залишилися без світла. І ще 800 у зоні ризику. Про все це детальніше розкаже Ольга Лучик. Ось цей будинок від сьогодні без світла. Споживач накопичив борг за електроенергію, хоча й сам каже, про це не знав. Я не знаю, по якій причині мені не доносили інформацію по квитанції. Мені що, проблема заплатити 15 тисяч? Процедура відключення світла зазвичай супроводжується скандалом, кажуть енергетики. Часто доводиться викликати поліцію. Відтоді, як Кабмін 3 місяці тому знову дозволив від'єднувати об'єкти від електроенергії за несплату, до чорного списку боржників потрапили майже 900 абонентів. Але дехто встиг вчасно розрахуватися. На березень ми сформували новий список, там до нього увійшли 775 споживачів. Це споживачі з найбільшою заборгованістю. Це не означає, що ми відключаємо всіх масово. Насправді боржників є набагато і набагато більше. Проте ми обирали з найбільших. І дивилися і на суму, і на період, упродовж якої цю суму накопичували. В офісі енергопостачальної компанії нині людно. Багато хто поспішає сплатити борги. Володимир розповідає, його товариш за кордоном назбирав чималу несплату. От його оселю і знеструмили. Володимир вже погасив заборгованість друга. Нині чекає, коли помешкання знову підключать до електроенергії. Вже проплачено було ще 2 неділі назад за включення електроенергії. А сума 1600 я проплатив тільки за підключення. От. І така ситуація. Вони радуються тим, що люди не мають чим платити, і людям відключають, і люди вимушені платити за підключення. Виходить так. Справді, тим, кому вже відрізали електроенергію, щоб повернути її, потрібно сплатити борг і подати заявку на поновлення послуги. Процедура не безкоштовна, адже це також робота енергетиків, пояснюють у компанії. Наголошують, багато хто зі споживачів взагалі не платив за послугу роками, поки діяла заборона на відключення. Дуже багато людей почали зловживати цим мораторієм. Десь, можливо, вони ще побачили якусь дезінформацію в соцмережах про те, що вони мають право не платити. Проте ми нагадуємо споживачам, що те, що вони зараз, наприклад, не оплачують рахунки за електроенергію, означає, що сума боргу накопичується, і все одно потрібно буде цю суму погасити і оплатити, інакше можна залишитися без світла. І чим більше ця сума заборгованості, тим важче її буде потім оплатити. Якщо сума велика, а одразу всю сплатити нема чим, вихід усе одно є. Ми пропонуємо їм договір на реструктуризацію, тобто оплату цього боргу частинами. Але насправді, якщо там у першому списку було майже 900 людей на відключення, тобто з них 10-12 людей лише захотіли укласти цей договір. Адже для того, щоб укласти цей договір, людина має показати нам довідку про доходи. І ми дивимося ту довідку і бачимо, що людина насправді може оплатити цю суму. Тому і так і виходить. Зараз найбільші борги на Буковині у майже 800 побутових споживачів, які загалом заборгували близько 8 мільйонів гривень. Енергетики радять їм якнайшвидше розрахуватися, щоб уникнути відключення світла. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині».